Про це говорить вже увесь світ. Фонд Кличків організовує унікальний проект «Школа успіху». Якщо ти кмітливий та талановитий, ти мрієш стати успішною людиною, тобі від 12 до 14 років, тобі саме сюди. Якщо ви вже зацікавились цим проектом, заходьте на офіційний сайт «Школи успіху». Там ви знайдете усю детальну інформацію.